Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про автоматизацію будинку, квартири, студії чи будь-якого приміщення. Зараз це важливіше і корисніше, ніж зазвичайного у всіх сенсах життя. Бо сьогодні за рахунок зрозумілої автоматизації різних пристроїв можна не тільки зробити своє життя більш простішим і якіснішим, але й бути більш відповідальним до споживання електроенергії. В цьому відео я розповім на базових прикладах і максимально простою мовою, що таке автоматизація розумного будинку. Зробимо це на прикладі використання техніки Samsung і техніки від партнерів-учасників програми Works with Samsung SmartThings. До речі, про те, що таке Samsung SmartThings, ми вже розповідали так само в простій і зрозумілій формі. Раджу ознайомитись з тим відео. Посилання залишимо в описі. Це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Для будь-якого розумного будинку потрібен головний пристрій, який буде всім керувати. Це хаб. В екосистемі SmartThings все продумано. Вам не треба для цього докупати, розміщувати і підключати окремий пристрій. Samsung інтегрує хаб SmartThings у свої продукти, такі як смарт-монітори, 4К-телевізори та акустичні системи The Music Frame. Це вже круто, бо навіть якщо зараз ви не плануєте облаштовувати розумний будинок, ви все одно можете бути впевненими, що після купівлі телевізора, смарт-монітора чи чогось іншого від Samsung у вас така можливість буде завжди. Причому далі масштабувати свій розумний будинок можна буде не тільки пристроями Samsung, бо пристрої з будованим хабом підтримують найпопулярніші IoT-протоколи Zigbee і Matter. Дехто думає, що Samsung – це тільки пульт для керування підтримуючоюся технікою. Але це не зовсім так. Звісно, навіть це вже зручно, бо керувати всім парком техніки з одного застосунку зручніше, ніж з 10 окремих чи з фізичних пультів. Але цим нікого не здивуєш. SmartThings розроблявся не як пульт, а саме як платформа розумного будинку, яка дозволяє не тільки керувати технікою, а й створювати автоматизації об'єднуючи підтримування пристрою в одній екосистемі. Завдяки відкритості платформи та широкій партнерській програмі, яка має назву Works with Samsung SmartThings, у вас є можливість додати в сценарій практично будь-який розумний пристрій. Наприклад, підключити вашу улюблену лампу до розумної розетки, або ж додати розумне атмосферне освітлення, чи взагалі підключити керування освітленням всього будинку. Повний список підтримуваних пристроїв можна знайти в самому застосунку. Його, до речі, можна встановити на будь-який смартфон чи планшет. Ну а тепер перейдемо від теорії до практики, і я вам покажу, як створити розумний будинок з тими пристроями, які ми маємо. Тепер оберемо того главаря, який всіх об'єднає. У мене для цього є новий телевізор Samsung. Тож йдемо в меню і активуємо хаб. Після цього він автоматично з'явиться SmartThings як окремий пристрій. Також у нас є можливість активувати вбудований датчик освітлення або звуку у відповідному меню. Це можна буде далі використовувати для автоматизації. Тепер під'єднаємо перший пристрій до хабу. Почнемо з найпростішого. Це розумна розетка з підтримкою протоколу Matter, яка перетворить навіть звичайні старі пристрої на такі, що будуть задіяні в наших сценаріях. Просто заходимо в SmartThings і скануємо QR-код. Пару кроків і пристрій додано. І от вам ідея для першої найпростішої автоматизації. Можна створити сценарій на увімкнення лампи, підключеної до розетки відповідно до рівня освітлення в кімнаті. Це можна зробити навіть з метою створення атмосфери, бо лампи LED-івські максимально економічні. Але ми тут не зупинимось. Давайте зробимо з розеткою щось цікаве і корисне. Наприклад, я майже завжди працюю за ноутбуком, підключеним до розетки. І якщо підключу ноутбук не до звичайної розетки, а до розумної, то можна налаштувати сценарій, який буде відповідати за цикли зарядки. Ноутбук це як приклад. Але якщо у вас менш розумний пристрій, як от акумуляторна станція для стікопилососа, навіщо їй постійно стояти на зарядці, коли можна налаштувати відповідний графік? Таким чином ви збільшуєте ресурс акумулятора. Далі можна вигадувати багато корисних сценаріїв, але давайте додамо трохи кольору в це життя. Давайте пограємось з атмосферою цієї кімнати і створимо щось цікавіше. Для цього використаємо розумне освітлення від бренду Philips Hue. Він має свій власний хаб, який дозволяє керувати усім освітленням по протоколу Zigbee. Але ми зробимо все зручно для нашого будинку. Спочатку додамо освітлювачі в хаб Philips Hue, а потім в SmartThings об'єднаємо системи на рівні хабів, щоб наш телевізор посилав команди хабу Philips Hue. І тепер ми можемо грати з цим як завгодно. Наприклад, можна налаштувати сценарій, який при увімкненні телевізора буде вимикати зайве освітлення, закривати штори на вікнах, які це підтримують, та вмикати відповідне атмосферне освітлення в кімнаті. Ми навіть можемо вказати графік, коли і який колір буде вмикатись. Такі лампи можна запрограмувати в загальний сценарій, який буде керувати освітленням вашої домівки, і ви можете забути про настінні вимикачі. До таких дрібниць легко звикнути. SmartThings також пропонує цікавинку для власників пристроїв Samsung та ламп
Philips Hue. Спеціальний плагін Music Sync, завдяки якому будь-який звуковий контент, запущений з мобільного телефону або планшету, може супроводжуватись світловими ефектами в такт музики. І от, не змінюючи нічого кардинально, ми зробили наш будинок зовсім іншим. І це можна змінювати, коли вам заманеться. Так, про користь пристроїв трохи поговорили, про створення унікальної атмосфери також. Тепер давайте про відповідальність. Бо розумний будинок – це можливість більш відповідально використовувати енергоресурси. Чи не бувало у вас так, що ви забували вимикати кондиціонер чи світло, коли йшли з дому? Зі SmartSync про це можна не переживати. Використовуючи розумні пристрої, ви можете створити сценарії, які будуть вимикати і світло, і кондиціонер, і іншу техніку, коли, наприклад, ви йдете з оселі. Чи на базі даних з розумних сенсорів температури чи освітлення включати опалення чи кондиціонер. Як приклад, коли ви підете з дому, на базі вашої геолокації включиться сценарій, який вимкне все зайве, а робот-пилосос почне прибирання. По поверненню приміщення буде прибране з комфортною температурою і освітленням. А головне, що сьогодні можна придбати майже будь-який вид техніки з можливістю додавання в SmartSync. Наприклад, налаштити проміжок пікового енергонавантаження і ваш телевізор, кондиціонер, холодильник, пральна машина завжди будуть працювати в цей період в режимі енергозаощадження, зменшуючи навантаження на енергосистему. А після прання пральна машина буде сповіщати через телевізор або навіть вмикати світло в ванній кімнаті, щоб ви не забули вийняти речі. Чи холодильник, який зможе надіслати повідомлення на смартфон про те, що ви залишили відкритими дверцята. Мікрохвильовка, яка почне розігрівати страву після вашого тренування. Чим більше розумних пристроїв, тим більше можливостей для автоматизації. Тож розумний будинок – це не щось з майбутнього, це доступно вже зараз, зручно, корисно і навіть цікаво. До такого керування швидко звикаєш і забуваєш про рутинні речі, які треба було робити раніше. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі.